Питання так званих пересічок знову на вустах в кожного закарпатця, який є власником автомобіля з іноземною реєстрацією. Як розповіли самі водії, які називають себе членами ініціативної групи по вирішенню питання так званої пересічки, за час від останньої акції протесту біля міжнародних пунктів пропуску так нічого й не змінилось. За останні 5 днів взагалі прийшли якісь нові новації. Приблизно 20 машин проїжджають кордон за 1,5 години. Це за останні 5 днів. Штучно зроблена митниками пробка прямо на КПП «Ужгород». Безліч прохань та звернень як до обласного керівництва, так і до центральної влади не увінчались успіхами, кажуть водії. Ми вимагаємо зняти дискримінаційну складову, яка діє на сьогоднішній день в Митному кодексі України, в статті 380, частині 3. З нами погодилась навіть митниця, з нами погодились, юридичний відділ митниці Закарпатської області. Та наміру скласти руки водії навіть не думають. Кажуть, будуть знову виходити на акції протесту. Щоправда, скільки буде учасників та де саме відбуватиметься акція, назвати достовірно не можуть, оскільки не вважають себе організаторами. Зазначають, 12 листопада біля міжнародного пункту пропуску «Ужгород» особисто мають намір знову зібратись. І як не дивно, наголошують, про блокування не йдеться. Це мирна акція протесту, під час якої активісти пропускатимуть транспортні засоби до кордону. Це ніхто не знає, де воно буде. Воно десь буде, тому що люди самоорганізовуються. І я хочу для того, бо так, якщо поставити однозначно питання, однозначну відповідь, да, буде блокування, і всі зразу, ого, блокування, зразу щось страшне. Ні, буде мирна акція протесту. Чому проти. Буде полягати ваша мирна акція? Мирна акція протесту буде полягати в тому ж самому, що і попередні рази. Однак в такому разі, як водії мають намір привернути увагу центральної влади, залишається загадкою. Чітко пояснити, яку члени ініціативної групи не змогли. Тільки додали, акція відбудеться не лише на Закарпатті, але й в інших західних областях України. Також, за їхньою інформацією, будуть перекриті українські дороги міжнародного значення в Житомирській, Львівській, Київській та інших областях.